Завісу невідважності привідкрив Джон Кірбі щодо зустрічі Джо Байдена і Кіра Стармера в ніч на 14 вересня. Нагадаю вам, в Білому домі зустрілися прем'єр-міністр Великої Британії та президент Сполучених Штатів поки що 4 місяці останніх Джо Байден. Так от, США не планують оголошувати будь-яку нову політику щодо дозволу Україні на удари вглиб Російської Федерації. Про це заявив радник Білого Дому з питань національної безпеки Джон Кірбі, цитую його агентство Reuters. Відповідну заяву Кірбі зробив на тлі переговорів президента США Джо Байдена і прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера в Білому Домі. Цитуємо, немає жодних змін у нашій точці зору на надання Україні можливостей для нанесення ударів великої дальності для використання всередині Росії. Я не очікую жодних серйозних заяв щодо цього, сказав американський посадовець. Кірбі заявив, що США серйозно сприймають попередження диктатора Російської Федерації Путіна про те, що він вважатиме Захід безпосередньо залученим у конфлікт, якщо Україна запустить ракети великої дальності західного виробництва по території Російської Федерації. Водночас він зауважив, що це не нова позиція керманича Російської Федерації. Цитуємо. Це не риторика, яку ми не чули від нього раніше. Він, очевидно, довів свою здатність до агресії. Тож, так, ми серйозно ставимось до цих коментарів, додав посадовець Білого Дому. Ну, от поки Путін переходить, які хоче червоні лінії і що хоче робить, такі як Джон Кірбі і Білий Дім постійно вже 3 роки вагаються і побоюються, тому що вони хочуть грати за правилами з країною-терористкою, яка правил абсолютно ніяких не виконує. І як можна в цьому протистоянні мати перевагу, питання риторичне. Більше про це і не лише будемо говорити з нашим наступним гостем. Це, звичайно ж, є Євген Дикий, екс-командир роти батальйону «Айдар». Пане Євгене, вітаю нашій студії «Слава Україні». Героям слава, доброго ранку. І якщо дозволите, я сходу відповім на ваше риторичне питання. От. Насправді, питання, як можна мати перевагу, маючи таких нерішучих союзників, от це питання, да, і до речі, про нерішучість цих союзників, це не про 3 роки. Це не про 3 роки, це про років, ну, мабуть, 15-20. От років 15-20 путінський режим весь час шантажує Захід загрозами ескалації і прямого конфлікту. Притому будь-хто хоч трохи дотичний до військової справи, чудово розуміє, що насправді те єдине, чого Росія по-справжньому боїться, це якраз пряма збройна сутичка із Заходом. Ну, єдине, що давайте уточнимо, поняття Захід, воно широке. Єдиним дійсно реальним серйозним ворогом для Росії є армія Сполучених Штатів. Але у випадку зіткнення з армією Сполучених Штатів, росіяни чудово знають, що в них немає шансів. Що взагалі, і що ця війна буде дуже короткою і дуже жорстокою. Вони мали, скажімо так, експериментальну перевірку цього. Якщо можу пригадувати історію в 20-му році, коли посварились між собою якісь там башти Кремля, от, і по дипломатичних каналах злили вагнерів в Сирії. Коли по дипломатичних каналах пішла офіційна відповідь, а наших там нет. Ну от їхніх там і не стало. От єдиний в 21 столітті бій між армією США та росіянами тривав приблизно 1 годину. І за цю 1 годину було вбито понад 200 росіян і жодного американця. Оце технологічна різниця цих 2 армій. Звертаю увагу, про ядерку не йшлося. Це було звичайне зіткнення звичайних конвенційних армій. От 1 година, 200 двохсотих і жодного втраченого янки. От тому насправді Кремль чудово це знає і розуміє. Але він грає саме на тому, що психологічно Путін сильніший за Байдена, Шольца і багатьох інших. На жаль, це слід визнати. От він блефує. Він просто відверто блефує. Він лякає тим, чого насправді боїться сам. І от вже приблизно 20 років Захід весь час на це ведеться. Я нагадаю про Грузію, я нагадаю про 14-й рік. Тобто останні 3 роки нічого принципово не додали. Тільки, скажімо, ставки стали набагато вищими, і ми тепер за нерішучість наших союзників платимо набагато дорожчу ціну. Але, до речі, кожен раз, коли ми їх за це критикуємо, абсолютно справедливо критикуємо. Але давайте не забувати, що в нас могло не бути і таких союзників. І якби вони не надавали хоча б ту допомогу, яку надають, я думаю, що 100% можна сказати, що ми б з вами зараз в цьому етері би не спілкувались. От нас би просто зараз як країни не було. Тому давайте теж в своїй критиці при цьому все ж таки пам'ятати, що взагалі-то вони нічим нам не зобов'язані.
От і своєї доброї ласки, от наскільки можуть, настільки ну наскільки вважають можливим, настільки допомагають. Пане Євген, але чому не зобов'язані, так, якщо нас Білл Клінтон, їхній президент, переконував, ми ваші союзники, давайте будемо підписувати Будапештський меморандум. Та вже це про це було багато сказано, але казати про те, що абсолютно нічим не зобов'язані, теж мені здається, не є. Я дуже перепрошую, ви ж читали текст Будапештського меморандуму. Я ж не сумніваюся. Звичайно, що читав, так, але... Ну, от те, що називається, от ми живемо в жорстокому світі, де кожен сам за себе, і нема чого бути лохами, а потім на когось ображатися. Ну, тоді перед от, лохами не чого... вибачаються, як вибачався Білл Клінтон. Так, нема чого підписувати абсолютно порожній папірець, а потім дивуватись, чому нам ніхто нічим не зобов'язаний. Але я до чого? Я все-таки хочу відповісти на ваше риторичне питання. Що нам з цим робити, як здобути перевагу? Так от ця війна, і, до речі, паралельно так само війна Ізраїля в Газі. От маленький буде такий ніби офтопчик, але це не офтопчик, це по темі. Не знаю, чи ви звернули увагу на нещодавню новину, що під тиском мусульманського лобі Великій Британії, Велика Британія заборонила експорт до Ізраїлю низки компонентів військової техніки, бо вона може бути використана в негуманних операціях в Газі. От, і, зокрема, туди потрапила ціла низка комплектуючих до літаків F-35. От історія більш ніж показова. Це із тої ж серії, що наші глибокі удари по Росії. Тільки ще, на мою думку, навіть ще якось жорстокіше по відношенню до Ізраїля, який теж, як і ми, бореться взагалі-то за демократичний світовий порядок проти оцих от терористичних держав. Прямо скажемо, Хамас не сам по собі, за ним стоять цілі держави. Так от, власне, всі ці історії показали одне. Що у оборонній справі не можна покладатися на глобалізацію. У оборонній справі не можна покладатися на те, що ти винесеш виробництво кудись, комплектуючи купиш в одній країні, збереш в третій. От оборонка має бути своя. От єдиний шанс бути дійсно захищеним – це знати, що все необхідне для оборони ти виробляєш сам. І це відповідь і на ваше питання, як нам здобути перевагу, коли нам не дозволяють глибокі удари. Самим виробляти те, чим ми будемо завдавати глибокі удари. От по дронах в нас це вже дуже успішна історія, і вона продовжує розвиватися. Але тепер потрібні свої власні ракети, щоб не залежати від того, а дадуть нам атакамси, чи дадуть нам дозвіл бити атакамсами, чи дадуть нам дозвіл бити штормшедов. Нам потрібні свої атакамси і свої штормшедов, і це реально. Наш Нептун – це вже напівдороги до штормшедов. Його треба ще вдосконалити, і над цим працюють. Своїх атакамсів в нас зараз нема, але, вибачте, ми держава, яка колись виробляла трошечки так сатану, міжконтинентальну балістичну ракету. І Южмаш нікуди не дівся. Тобто, знову ж таки, питання праці, питання коштів, зараз ще й питання конспірації. Це не можна робити, наприклад, прямо на Южмаші, це треба виносити кудись, десь, де ні ви, ні я не знатимем, куди це винесено. Але, оце наш шлях. Ми маємо самі зробити все те, чого нам не додають, і, відповідно, не запитувати ні в кого, власне, куди ми цим чимось маємо право бити. І, як показала історія з дронами, ми абсолютно здатні це робити. Ракети складніші за дрони, тому це забере трошки більше часу. Але ця війна надовго, і ось саме на це треба робити ставку. От не на те, що ми все ж таки колись здолаємо бар'єри в головах наших союзників. Може здолаємо, може не здолаємо. Це все ж таки не наші голови, а союзників. А робити ставку на те, щоб чим швидше перестати мучити їх оцими нашими питаннями, тому що нам це просто стане непотрібно. Пане Євгене, якщо говорити про курську операцію, курський напрямок, вже більше, фактично, скоро буде півтора місяці, як вона триває. Зараз розпочалися контрнаступальні дії терористів, але в них нічого не виходить. Про це кажуть Інститут вивчення війни, і вертифіковані кадри. Більше того, маневр розпочався Сил оборони України посередині цього, так би мовити, котла, ближній берег від річки Сейм. Наскільки зараз можна оцінювати цю операцію, наскільки очікували ми на контрнаступальні дії? Ну і знову ж таки, ЄСВ каже, що тих сил і засобів, Машевець також каже, не вистачить росіянам, аби чогось добуватися. Я вже не кажу про мотивацію і хто туди прийшов. Тобто кажуть, що там не зовсім найкраще підготовлені бійці в Курській області. Ну, я трошечки попідкоригую, не так все райдужно. Але почнемо з того, чи був цей наступ очікуваним. Та він був не просто очікуваним, я б сказав, що ми його вже зачекались. Взагалі-то, чесно кажучи, прогнози були, що десь
ну, тижня два вони збиратимуться силами, а після цього, звичайно, спробують викинути нас назад за кордон. Вони замість 2 тижнів збирали 6 тижнів. Це, чесно кажучи, навіть нас трохи здивували. Вони дуже, ну, навіть ми недооцінювали, наскільки в них вже погано з резервами. Їм знадобилось 6 тижнів, щоб зібрати оцю... Оце 40-тисячне угрупування, от яке зараз там пре на наших. Це, чесно кажучи, ну скажімо так, півроку тому або рік тому вони все за тиждень могли легко зробити. Те, що вони збирали 1.5 місяці, це дуже показово. Це вже показник, що насправді вони видихаються. Насправді їхня армія ще дуже велика, але вже сильно знекровлена цими боями. Але так чи інакше, було абсолютно очевидно, що рано чи пізно вони почнуть нас звідти викидати. Для путінського режиму це питання виживання. Якщо ми надовго облаштуємось. Там, от якщо ми там тим більше будемо розширяти територію, ну це ламає власне всі ті установки, які вся пропаганда накачує росіянам. От їм же ж поки подають Курську операцію, як нібито якийсь прикордонний інцидент. Ну от якась там дрібничка, хто та на містах не досмотрел, от хохли відчули слабину і там зробили якийсь такий лихий партизанський рейд, але не більше того. Ну, а от якщо ми там закріпимось і нас звідти не виб'єш, то стане зрозуміло, що нічого не партизанський рейд, і не досмотрели, а просто Росія настільки слабка. А от саме продемонструвати слабкість – це для Путіна найстрашніше. Так от, власне, звичайно, ми чекали, що вони будуть нас викидати. Звичайно, логічно, що це в якийсь момент… Що це в якийсь момент почалось. Що стосується того, наскільки це для них безнадійно, отут не так все просто. Ну, почнемо з того, що там, скажімо так, інший характер боїв, ніж ми за останні 2 роки звикли по Сходу та Півдню. Там не окопна війна, там війна більше схожа на початок війни, на 22-й рік, от коли, власне, ми воювали з ними на півночі України. Там дуже схожа ж лісиста і річкова місцевість, і наші оборонці там, ну тут я не розкрию ніяких секретів військових, наші оборонці там роблять ставку не на створення суцільної лінії оборони, а якраз на дуже мобільні дії, от саме на... Маневреність, так? Маневрена війна. Ну, все ж таки, 2 роки цього не було ні в нас, ні в них. Побачимо, хто до цього зараз виявиться більш готовим, побачимо, що з цього вийде. Взагалі, будь-які саме прогнози на війні, коли хтось впевнено стверджує, от буде отак або отак, ну, чесно, не слухайте. От війна – це завжди 2 сторони. І війна – це завжди, от в кожної сторони є свій план і свій задум, і тільки бій показує, чиї плани, скажімо, реалізуються. І от з чим я категорично не згодний, це з тим, що там проти нас ну, абсолютно якась там зборна селянка, виключно із строковиків, тилових частин, на жаль, ні. Вони перекинули туди 106-ту повітряно-десантну дивізію. А 106-та повітряно-десантна дивізія – це якраз одна з найбільш, власне, таких загартованих в боях їхніх частин. Це частина, яка протистояла нам на Херсонщині весь цей час. Це частина, яку колись ми видавили, власне, з правого берега з Херсона. Далі саме ця частина весь час воювала з нами на лівобережній Херсонщині, де і... одного разу була практично нами знищена. Оця 106-та дивізія – це та, яка один раз майже повністю лишилась в Кринках. От, але, відповідно, вони її за цей час відновили, і от вона прямо з Херсонщини, загартована в боях, поїхала туди. От і саме на неї в них зараз основна ставка. А вся оця от збірна селянка, строковиків тощо, це, в принципі, ну, якби така біомаса, яка має підтримати ударні дії оцієї 106-ї десантної. От, тому давайте не недооцінювати, там дуже серйозний ворог. От, але, так само давайте не недооцінювати наше командування. Ще раз, це було не просто очікувано, а ми цього буквально зачекались. І звичайно, що в нашого командування точно є план, як саме зустрічати цей їхній контрнаступ. От, а от, ну, а далі, да, до речі, ну, в мене 2 друзів зараз там. От, якщо пригадуєте, на початку цієї операції я вам казав, що в мене звідти нема інформації. Ну, от за цей час 2 моїх друзів вже туди доїхало. От, ну, а один вже навіть звідти повернувся 300. От так от, заруба там дуже жорстка. Заруба дуже жорстка, інтенсивність боїв там аж ніяк не менша, аніж десь під Покровськом або в Вовчанську. Тобто, але характер боїв інший. Ще раз, вони не позиційні, вони маневрові і в лісистій місцевості. Тому просто, що називається, тримаємо кулаки, молимося за наших хлопців і дівчат там, бажаємо їм успіху, а робити зараз будь-які прогнози, ну, сильно передчасно. Пане Євгене, скажіть, будь ласка, чи ми можемо виокремити якісь цілі
курської операції на дану мить? І на що вони безпосередньо вплинули, якщо говорити про всю лінію бойового зіткнення? Ви про нашу курську, ну, з нашої сторони? Так. Да. Ну, дивіться, цілі не мінялись. Ключова ціль курської операції – це, в першу чергу, власне, як не дивно, не те, що багато хто думає. Багато хто думає, що ключовою метою цієї операції було відтягнути якісь російські частини з території України, от, наприклад, з Покровського напрямку туди. Це не так. Це якраз побічний ефект. Да, ми цього ефекту теж дуже хотіли, але не це було метою. Так само захоплення великої кількості полонених – це взагалі просто приємний бонус. Заради ми не за Ясиром ходили в набіг, але звичайно нам обмінний фонд потрібний. А ключова мета, не забуваємо, що війна це взагалі-то політика. От війна це велика політика. От і ми, на жаль, нікуди не можемо від цього дітись. І власне ключова мета курської операції, їх було дві. Перша вже досягнута. Ми повністю переламали взагалі ситуацію в країнах-союзниках. Нагадаю, що перед початком курської операції нас там вже практично поховали. От мені здається, я вам вже це казав, що от перед початком курської операції мені читати орківські пабліки було набагато приємніше, ніж західні медіа. Бо в орківських пабліках хоча б посміятися було з чого, а в західних медіа вже було не смішно. Нас просто тупо поховали, от як на початку 22-го року, і вважалось абсолютно загально прийнятим, визнаним, що Росію не можна перемогти у війні. А далі з цього весь ланцюжок наслідків. Що раз Росія не переможна, отже, треба домовлятися. Домовлятися означає домовлятися на путінських умовах. Тобто нас вже тупо нагинали на капітуляцію. От, да, замасковано під нібито просто припинення вогню, заморозку конфлікту по нинішній лінії. Ну, ми знаємо, що це таке. Це насправді капітуляція і коротка відстрочка перед тим, як Росія доб'є нас. От, тобто для нас це смертельний сценарій. І от нас на нього нагинали. Тепер як ворожка поробила. Вже тепер ніхто не дзявкне, що Росія не переможна у війні. Вже тепер обговорюються абсолютно інші речі. А що саме треба, щоб її перемогти у війні? І чому українцям це щось не дають? Да, це не означає, що одразу все дали, але зверніть увагу, от в принципі повністю змінився взагалі тон дискусії. Розмова про те, чого нам треба для перемоги і хто нам це не дає, а не про те, що Рашку взагалі неможливо перемогти. Ця мета вже досягнута, але ж друга мета не менш важлива. Це, власне, спрямована на нашого ворога. От треба розуміти російське суспільство. Воно пробачає своїм там царям, імператорам, генсекам, як би вони там не називались, президентам, от як в даний момент, воно їм пробачає будь-які звірства, будь-які злочини, будь-які порушення законів, але поки вони сильні. А от слабкості не пробачає категорично. От ти можеш там от Псков, Новгород до ноги вирізати, і тебе століттями називатимуть Грозний. Ти можеш замордувати в ГУЛАГу там десятки мільйонів людей, і з тебе ікону намалюють, як зараз в Москві зі Сталіна. От, а от всі їхні царі, які показували слабкість, ну, в самому кращому разі вони закінчували, як Хрущов або Горбачов, переворотами пенсію. Але в більшості випадків переворот супроводжувався не пенсією, а от ударом, як там це було з імператором Павлом, да? Апоплексичний удар табакеркою по голові. Так от, оця срібна табакерка імператора Павла, от вона там таке враження, що десь в шуфлядці лежить, от десь там, мабуть, в загашниках Ермітажа. І чекає, поки черговий цар покаже, що він слабкий. А курська операція має показати саме це. І саме тому в перші дні цієї операції там був такий шок і повна мовчанка. Це приблизно як історики описують цю поведінку Сталіна в червні 41-го року, коли товариш Сталін зрозумів, що геноцид Гітлер встиг першим. От, так от, власне, там було таке, там був повний шок, але далі вони знайшлись. І їхня пропаганда запрацювала наповну. От треба віддати належне, їхні інформ-війська працюють краще за їхні війська на землі. От і ці інформ-війська почали качати оцю тему, що на Курщині дрібний прикордонний інцидент, а от натомість на Покровську стратегічний наступ, який вирішує долю цієї війни. Неправда обидві частини цієї конструкції. І на Курщині не прикордонний інцидент, а 1300 квадратних кілометрів під нашим контролем, окупаційна адміністрація в райцентрі Суджа, тоді як до райцентра так само Покровськ, вони навіть ще просто не дійшли. Але ж ключове не те, що відбувається, а те, що люди бачать, що в них в головах. І от, але ця конструкція геніальна, рятівна для Путіна, вона працює на короткому часовому проміжку. А от якщо ми там затримуємось на місяці, якщо нас звідти не можуть вибити, а лягає ота сама 106-та десантна дивізія, кого вони там ще пошлють, якщо вони тупо там лягають,
А ми нормальненька. От тоді ця конструкція ламається, і тоді навіть дуже тупому орку йому не стає очевидно, що вони були не прямі. Але йому стає очевидно, що цар не настоящий, бо слабий. І, власне, оце і є стратегічною метою нашої курської операції. І я дуже сподіваюся, що нам вдасться цієї мети досягнути. Пане Євгене, хотів би, звичайно, згадати і схід, Покровський напрямок, Курахівський напрямок, який чомусь ділять, я не знаю, чому, до речі. Да, до речі, це фактично один напрямок, Покровсько-Курахівський. Я теж розумію, от, яка, можливо, знову якийсь є політичний підтекст, але Покровський і Курахівський напрямок – це фактично один напрямок, але його чомусь поділяють. Але хотів би вас запитатися про Вугледар, які можуть бути наслідки, тому що там зараз ситуація дуже непроста. Там 70-ка, 72-га стоїть, і з сходу, північного сходу, з боку Водяного, південно-донбаська шахта, вони тиснуть. І я так розумію, що в Вугледарському нашому гарнізону дуже і дуже, м'яко кажучи, непросто там. Ну, там просто ніколи не було. Але раніше орки там були дещо дурнішими. Вони пробували штурми в лоб на Вугледар. І якщо не помиляюсь, таких штурмів було 6. І жодного разу вони, власне, до Вугледару так і не доїхали. От всі ці штурми закінчувалися в полях під Вугледаром. Причому, але зараз вони після 6 штурмів до них дійшло, що в лоб Вугледар не береться. Ну а кожного разу, коли до них доходить, що щось не береться в лоб, вони починають пробувати робити кліщі. Вони починають пробувати робити кліщі, обійти з двох сторін, створити напівоточення. Ну з тим, щоб далі поставити наше командування, що називається, на розтяжку, або ризикувати повним оточенням, або відходити. І зазвичай обидві сторони в цій війні вибираються або відходити, тому що все ж таки, ну, котли – це дуже погана історія. От, на жаль, на початку війни ми не уникли Маріупольського котла, і, скажімо так, попри незрівнянний просто героїзм захисників Маріуполя, але просто через те, що вони були саме в котлі, який не вдалося прорвати, ну, ми знаємо, чим в результаті це закінчилось. Хоча, до речі, треба не забувати кожний раз, що тут справа не тільки про героїзм, а ще й про величезний вплив взагалі на перебіг війни. Оця тримісячна оборона Маріуполя, вона відтягла настільки значні сили орків з інших напрямків, що, чесно кажучи, ну, не факт, що буде перебільшенням сказати, що Маріупольський гарнізон врятував навіть Київ. От я не можу це стверджувати на 100%, ну, але що принаймні дуже серйозний їхній внесок в цьому, то це 100%. Але да, але в будь-якому разі закінчення було дуже важким, тому після цього обидві сторони краще відходять, аніж ризикують котлом. І от вони зараз хочуть зробити нам саме таку розтяжку по Вугледару. Тобто поставити під загрозу оточення, от, щоб в такому разі командування було змушено робити оцей складний вибір. Ну, скажімо так, наразі вони тільки почали ці дії, намір їх абсолютно очевидний, а все ж таки, зазвичай, коли якийсь намір доволі очевидний, ну, відповідно, знаходяться сили і засоби, щоб вчасно зупинити. От так само, як, до речі, з Покровськом. Ну, от да, ну, перли вони на Покровськ, ну, от як асфальтовий каток. Ну, і в 8 кілометрах від міста цей асфальтовий каток таки нарешті забуксував. Ну, от я дуже сподіваюся, що так само в нас вистачить резервів. Тут ключове питання саме, в кого вистачить резервів, в нас чи в них. От ключове питання, чи вистачить в нас резервів, щоб зараз саме зупинити оці їхні спроби, обійти Вугледар з двох боків. От, ну, дуже сподіваюся, що вистачить. Хоча, звичайно, от ми зараз в тій стадії війни, коли в обох сторін дуже сильний дефіцит резервів. Але тут є різниця. В них вже дефіцит. Цей резерв. Ще півроку тому його не було. А зараз він є і накопичений, ну, і з кожним місяцем густріший. В нас навпаки, в нас дефіцит резервів утворився за 1.5 роки проваленої мобілізації, і навпаки тільки почав зараз виправлятися після того, як прийняли новий закон, і з червня мобілізація набрала, ну, хоч більш-менш такі прийнятні оберти. Але ж тільки з червня почала набирати нормальні оберти, ясно, що за такий короткий час достатньо резервів не створиш. От, власне, от зараз ота складна ситуація, коли в них вже проблема з резервами, але ще якісь є, а в нас ще проблема з резервами, бо мобілізація тільки розкачалась. От тому, і от саме в даний момент в обох сторін дуже проблемно знаходити резерви на кожний із напрямків. Тому тут, знову ж таки, прогнозувати не берусь, але сподіваюсь, що на Угледар резервів вистачить. До речі, мобілізаційні процеси в Україні, пане Євгене, вони будуть нарощуватися, збільшуватися?
Скажімо так, я б хотів в це вірити, але я не виключаю, що все ж таки по-хорошому треба було б допиляти законодавство ще, тому що насправді закон травневий, це закон, який фактично просто впорядкував військовий облік, не більше того. Він не посилив відповідальність за ухилення від цього обліку. Також він не ввів граничний термін служби для тих, хто вже майже 3 роки нас захищає, а це, на мою думку, 2 критичні речі для того, щоб мобілізація остаточно точно запрацювала. Тобто граничний термін служби для наших захисників і захисниць і криміналізація, покарання для тих, хто ухиляється. От я не виключаю, що нам восени доведеться робити ці речі, тому що от перша хвиля пішла зараз, виявило, що досить багато людей, яким вистачило просто впорядкування військового обліку, щоб вони згадали про свій обов'язок і нормально пішли його виконувати. Тобто більшість була все ж таки законослухняними громадянами, яким треба було просто таке, ну, певне нагадування, скажімо так, з боку держави. От, але не виключаю, що ця перша хвиля може почати трошки спадати, тим більше, що Рашка зараз кине всі резерви на те, щоб всіляко зривати мобілізацію. От і можливо, що нам доведеться робити якісь ще наступні кроки для її посилення. Ну також дуже важливий крок, якого дуже очікуємо, це все ж таки нормалізація ситуації з рекрутингом. Нібито Генштаб вже оголосив, що вони дозволять військовим частинам самим проводити рекрутинг і напряму, власне, мобілізовувати людей добровільно. От, але оголосити оголосив, нормативки ще відповідної нема. От як тільки цю нормативку підпишуть, я буду значно спокійнішим, скажімо так. Пане Євген, дуже дякую вам. Ще одне питання, до речі, про Південь. Відійшов на другий план трішки південний напрямок, бої там не менш запеклі, але все ж таки резерви звідти... Позиційні. Запеклі, але позиційні. Позиційні, так. Чи можемо найближчим часом розглядати цей напрямок як активізація, розгортання цікавих якихось наступальних операцій? Все можливо. От, ну, чесно кажучи, мені, в принципі, видається трошки непрофесійним, коли от ми з вами, з нашим з вами доступом до інформації, намагаємося передбачити дії Генштаба, не маючи навіть 5% тої інформації, яка є у Генштаба. Пане Євгене, тоді... Давайте. Я це називаю пікейні бронежилети. Давайте не будемо. Давайте завершимо на тому, що я сказав. Дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли час проговорити про основні напрямки бойових дій на фронті в Україні. І тепер 6, як я завжди кажу, 6 серпня на території Російської Федерації. Дякую вам велике. Нагадаю, з нами був Євген Дикий, це екс-командир роти батальйону «Айдар». Що ж, про далекобійність. Я знаю, що ми про це багато говоримо, я про це багато говорю на 24-му каналі, ми кожного дня про це говоримо, але вже ж такі є обставини, що... І ми говоримо, і наші партнери лише говорять. Так от, канадський прем'єр-міністр Джастін Трюдо заявив, що Україна слід дозволити наносити удари вглиб Росії, незважаючи на погрози Москви, що це втягне Північно-Атлантичний альянс у безпосередню війну з Російською Федерацією. Про це він сказав в інтерв'ю Canadian Press. На прес-конференції в місті Сент-Ант-де-Бельв'ю, що в канадській провінції Квебек, Трюдо заявив, що Канада повністю підтримує Україну в використанні далекобійної зброї, які дозволять запобігти російським ударам по лікарнях і дитячих садочках. Путін намагається вкрай дестабілізувати міжнародний порядок, заснований на правилах, яких захищає всіх нас, не тільки в кожній демократії світу, але й у всіх країнах світу, додав Трюдо. Канадський прем'єр підкреслив, що Україна повинна перемогти у боротьбі з російським вторгненням, інакше це заохотить інші великі країни спробувати захопити своїх сусідів. Варто зазначити, що ці слова Трюдо з'явились вже після заяв Путіна про те, що дозвіл України вдарити західними ракетами по Ерефії означатиме пряму участь країн НАТО і європейських країн у війні в Україні. Ну, власне, варто нагадати, що це поки що лише слова, тому що є низка країн, які кажуть, що вони підтримують удари по території Російської Федерації, але чому оголошуються такі запевнення, так, і побажання? Напевно, тому тут є теж політична складова, тому що вони прекрасно знають, що не їм приймати це рішення. Що це рішення лише виключно від Сполучених Штатів Америки залежить. Тому що, до прикладу, коли кажуть наші вірні партнери Нідерланди або країни Скандинавії, Бельгія, що ви можете F-16 використовувати по території Російської Федерації, заявляючи такі от, здавалось би, категорично і позитивні
речі для України, вони прекрасно знають, що не від них залежить остаточне рішення, тому що озброєння до F-16 надають Сполучені Штати Америки, і насправді їм вирішувати, чи будуть запускатися ракети «Джазми» чи інші, які несуть F-16 по території Російської Федерації. Харків, що ж, знову ж таки, росіяни використовували керовані авіабомби по Харкову, є влучання в одне з районів міста. Більше про це ми ще говоримо з нашою Аню Черненко, кореспондент з Харкова. Аню, вітаю, слава Україні! Героям слава, попри все доброї суботи. На жаль, так, Харків вдруге за цей тиждень був сьогодні зранку під ударом. І на цей раз постраждав Холодногірський район. До того, 12 вересня, били по Київському району, по такому невеличкому частині цього району, по Великій Данилівці, і тоді вдарили ФАБом 250-м, обладнаним крилами, якщо простими словами. На цей же раз, от за повідомленнями міського голови, йдеться про те, що по житловому району випустили ФАБ 500, тобто потужнішу зброю, але от поліція, прокуратура, ми ще чекаємо від правоохоронців уточнених даних, бо поки вони називають це авіаційним снарядом, авіаційним обстрілом, і називають КАБом. Ну, КАБом відповідно до того, що просто керована авіабомба. Що саме експерти, будемо чекати пояснень експертів. Що ж власне сталося? Ну, по-перше, перебудили Холодногірський район, сусідні райони. Чому я так з долею такого цинізму говорю про це? Тому що, на щастя, обійшлося без поранених і без постраждалих, бо влучання прийшлося в землю. Це така територія, де межує гаражний кооператив, де є будівництво майбутніх житлових комплексів, і тому відповідно шкода, хоча і є будівлям, будинкам, але вона не така велика, якби цей попередньо ФАБ-500 і влетів в більш щільну забудову і саме заселену забудову. Сподіваюся, що сьогодні удари по Харкову не повторяться. Також хочу сказати, що по області дуже багато ударів за добу було завдано, і просто от зосередилися росіяни на нашій Куп'янщині, на самому Куп'янську. Тільки в цій громаді, в цих районах, четверо людей, які зазнали поранення. Якщо говорити про Куп'янськ, то якраз на нього приходиться половина з них. По Куп'янську били з FPV дронів, і саме через цей удар є одна постраждала, жінка, їй 30 років. Потім збили з РСЗВ, це удар по приватним будинкам, і ракетний удар з Іскандеру по околицям хлібзаводу, і от там постраждав цивільний чоловік, йому 64 роки. Щодо куп'янських сіл, то під ударами були Новоосинове і Дворічна, і там є поранені, це чоловік 65 років, у Новоосиновому, і там вже вибухова травма саме від удару, і Дворічна 47-річний чоловік. П'ята жертва на всього за цю добу, якщо ми беремо з попередньої добу, у нас 5 людей, які отримали поранення через російські обстріли, то це Борова. І по ній стріляли з Торнадо-С. Там поранений 67-річний чоловік. По Боровій так само, хочу сказати, дуже сильно дісталося, набагато сильніше, ніж Харкову. В плані того, що ми пам'ятаємо, кілька днів тому по Боровій наносили такий подвійний удар. Спочатку удари по приватним будинкам, по магазинам, які зайнялися, а після того, коли на місце прибули рятувальники, вдарили ще раз. У нас були загиблі, у нас були поранені, і серед поранених є також троє рятувальників, які дуже сильно постраждали. І загалом от 9 поранених, серед них двоє були важкі. І ще один населений пункт, який теж, на жаль, в наших зведеннях оперативних, він практично щодоби, або він, або громада, це Золочів. По ньому нанесли удар з КАБом з ОМПБ діаметром 30, це ті снаряди, яким дуже часто обстрілювали Харків, починаючи з теплого сезону, просто дуже багато їх випустили на наші райони. І от Золочів продовжує так само ними обстрілювати. Ну і як підсумок повторюся, що 5 постраждалих тільки за добу. Пробачте, 5 постраждалих тільки за добу, яка от минула, і зараз в Харкові відбій повітряної тривоги, тому трошки можна відчути ту суботу, відчути той відпочинок, але я ще раз нагадую, що ми розуміємо, що росіяни ведуть себе як терористи, нічого не змінюється, ніхто, на жаль, не захищений ані від обстрілу, ані від повторного обстрілу, тому ще раз, користуючись нагодою, дуже прошу мати при собі хоча б турнікет, аптечку, і головне вміти цим користуватися. Це дуже важливо, Аня, добре, що ти нагадала, тому що, власне, зараз такого немає, але ще на початку повномасштабного вторгнення
дуже часто не вміли використовувати турнікети, і це мало дуже важкі наслідки. Аню, хотів запитати тебе по самому місту, тому що от бачимо, погодні умови диктують нам умови життя при війні з Росією, стає холодніше значно. Наскільки місто до цього готове? І наскільки я знаю, вся генерація в Харкові повністю знищена, так? І це будуть якісь мобільні станції. Тобто, як місто готується до холодів? Чому от все літо цьому приділяла увага і міська, і обласна влада в плані того, що це стосується не тільки Харкова, у нас, на жаль, генерація і по області дуже постраждала. Багато з цього, от саме з цієї сфери, багато і ми не розповідаємо, тому що розуміємо безпекові заходи, але максимально, ну от якщо ми говоримо, наприклад, про медичні заклади, то вони були оснащені максимум, чи такі соціальні важливі установи. Вони були по максимуму оснащені ще напередодні джерелами альтернативної енергії. Що стосується будинків, то дуже віримо, що цей опалювальний сезон пройде нормально, пройде безпечно. Ми будемо з теплом, ми будемо з іншими комунікаціями. Облаштовуються модульні такі теплостанції, назвемо це простими словами, їхню кількість, їхнє розташування, звісно, ми поки не говоримо, але та я навіть не знаю, коли ми можемо назвати ці цифри, але сподіваюся, що вдасться найближчим часом щось показати з того, що дозволить безпекові заходи. З таких простих прикладів підготовки вони здаються, знаєте, зовсім простими, але вони дуже важливі. От, наприклад, в кількох будинках я бачила, що почали з'являтися колонки для води. Це як перестраховка, це як про всяк випадок, як джерело того, що от додатково можна знайти водичку, якщо раптом щось станеться з основним таким постачанням, централізованим. Це саме от простий приклад того, що навіть на таких, здавалось би, дівничках, але це важливо для багатоповерхівок, звісно, бо не у всіх районах є джерела з водою і такі, що з питною, тим більше водою. Тому ці пункти навіть в дрібницях, вони зараз пропрацьовуються. Я розумію, що я говорю дуже так не все точно, не з якимось прикладами, але це та сама галузь, яка вимагає поки тиші, і ми не можемо сказати все. Я думаю, от в найближчі тижні перед тим, як трошки погода почне охолоджуватися, обов'язково будуть такі брифінги від міської обласної влади, і на них більш детальну інформацію ми отримаємо, вже ту, яку можна буде оприлюднювати. Я єдине хочу сказати, що підготовка і велася, і ведеться, і буде вестися, тому що дуже багато залежить, звісно ж, і від фінансування, бо це проекти коштовні і проекти, які мають реалізовуватися для міста, ну, на дуже багатьох ділянках. Місто продовжує жити, в місті багато людей, в місті багато дітей, і от саме, щоб це життя зберегти, в побутовому, в комунальному такому плані, то велику роботу проводять наші комунальні служби зараз. Аня, я тобі дуже дякую. Дякую за те, що ти кожного дня детально розповідаєш, що відбувається в Харкові. Ну і знову ж таки, хочу нагадати вкотре про те, що й ти кажеш, так? Це не ігнорувати повітряні тривоги, вміти користуватися першими засобами необхідності при допомозі собі або людям, тому що знаємо прекрасно, от каби прилітають, б'ють куди хочуть, як хочуть і коли хочуть. Я тобі ще раз велике дякую. Нагадаю, з нами була наш кореспондент Аня Черненко з Харкова. Власне, на завершення цієї години хочу вам нагадати, що цілком існує ймовірність того, що Україна отримає додаткову авіацію. Про що йдеться? Міністр закордонних справ Польщі Сікорський сказав наступне, що вони розглядають варіант передачі Україні МіГів-29. В Польщі на балансі є їх одна-дві ескадрилі, там орієнтовно два десятки, наскільки є відкрита інформація. Але при яких умовах, сказав Сікорський, Збройні сили України можуть отримати цю авіацію, якщо партнери забезпечать заміну Польщі або будуть прикривати їхній повітряний простір. Тобто, але точно вихід з цієї ситуації є, і придумати якісь заміщення можна. Я більше того, хочу вам нагадати, що саме в такому ключі і більшість країн нам допомагають. Тобто вони отримують гарантії від Альянсу чи від інших партнерів країн, що вони натомість переданої техніки Україні отримують оновлення свого чи авіапарку, чи танкового складу. Такого, до речі, Сікорський теж сказав, що
вже Польща встигла передати Україні 400 танків, там і Т-72, і 91-ші їхні танки, також і Леопарди другі, і перші також. Ну і тепер Польща також дасть кредит Україні в розмірі 100 мільйонів доларів на ремонт цієї всієї техніки. На цьому зроблю коротеньку паузу, вже в наступній годині розповім більше вам про те, чим загрожує Путін і що він обіцяє зробити в разі дозволу Україні використовувати західне озброєння по глибоких тилах Російської Федерації. Не перемикайтесь.